скринька має бути прозора, має бути все. Ну, яку мені дали, з такою я хочу. Такі люди вам дали, відповідно, і волонтери по вулицях, і по автобусах. Ви маєте якісь документи? Не збираю. Документи можна мені написати всі. Ну, ти трохи документів за собі знаєш. Я знаю, Давайте ми порідемо на ревізію, там вияснимо всі обставини, нас залучився. Прошу. А може чекайте хвилинку, пішніть. Та ми трубки не беремо. Вони трубки не беремо. Та то будь-хто може дзвонити. Тобто це є шахрайство і попереджають, і через інтернет попереджають, ні, і, це і поліція попереджає. Це не іменно про нас, бийся. Не про вас персонально, а ну, такого робити не треба, знаю, тому що ну, але ви не знаєте, кому я збираю іменно. Це, наприклад, мій братик. А ви просто так от говорите. Я знаю, тому що є в нас дитина хвора, на яку збирали гроші, і батьки своєму духу про це не відповіли. Так що це є дуже поширений вид шахрайства. Давайте прийдемо, вияснимо обставини і там закінчимо там. Збираєте гроші посеред вулиці? Ні, вони хочуть сфоткати. Чекайте, ще не ходимо. Дзвонять на ті телефони, бере людина, яка підготовлена, чекає на такий дзвінок. А в мене є всі документи. Покажіть тоді документи. Чекаю, я покажу документи. Просто люди з Олечівськи бачили, куди ця дівчинка ходить. Ваші документи. Так ви берете? Ваші документи якісь є, що засвідчують особи. Є, отут вона, друга сторона, з того боку протягом. Річковська Наталія Григорівна. Акти виїмки ви маєте? Ага. Акти виїмки грошей. Є таке у вас взагалі поняття? Я не знаю. Акти виїмки. Тобто скільки грошей накидали в скриньку, ніхто а, не знає. А, в офісі у нас є тут? Ось. Копія паспорта. Це ваш, так? Я не знаю. Ви Волк Оксана Володимирівна? Так. Підтвердження головного лікаря сказати, що вони мають право збирати гроші, щоб було так. Ми зараз подивимося. А дозвіл ви відбрали? Ні, ніхто не писався, ніхто без їх не прав. З якого ви міста? Прошу. З якого ви міста? З Львова. З Львова, а ви? Я поліцію Москову до Росії. А міська рада дала? Дозвіл міська рада давала на рахунок того, щоб тут... Ми ходили у міську раду, ну, розмовляли... Папіри є? Прошу. То, що написано? Ще немає. За один день ви зробите такий документ? Ви не один день, я вас тут бачу стільки часу, дівчата. Ну, я розумію, але ми тільки, наприклад, недавно ходили. Ні, ви дуже давно тут працюєте. Але ми кожного дня ж не збираємо тут. Яке це має значення? Я скільки приїжджаю, я вас бачу. Велике значення. Ви не маєте права без документації збирати кошти. У мене є всі ви не документи. Маєте права без дозволу міської ради збирати кошти. У вас мають бути папери в ТЕКу, всіх лікарів. Абсолютно. Чому у мене є не все. Заклеєно папером? Чому? Чому там не видно, скільки грошей, які акт виїмки має бути кожного разу при комісії?